Росія відмовилася брати участь у черговій зустрічі країн-учасниць Женевських домовленостей щодо стабілізації ситуації в Україні, яка мала відбутися 25 квітня. Про це сьогодні повідомив речник МЗС Євген Перебийніс. Водночас голова Ради Федерації Росії Валентина Матвієнко закликала не вводити війська в Україну, а продовжити переговори. Однак поки ці заклики не почуті. Кремль не припиняє брязкати зброєю на українських кордонах. МЗС повідомляє про рух російських БТРів, танків та установок «Град» від Ростова на Дону у напрямку державного кордону України. Світ хвалить Україну за дотримання Женевських угод. Росія ж, яка не виконала жодної умови і пішла на ескалацію конфлікту, погрожують цілковитою міжнародною ізоляцією та жорсткішими санкціями. Канцлер Німеччини Ангела Меркель зателефонувала Володимиру Путіну і вимагала роззброїти бойовиків на сході країни. Сьогодні Меркель говорила про українську кризу із польським прем'єром Дональдом Туском. Президент Сполучених Штатів Барак Обама заявив, Росія не скористалася своїм впливом заради зняття напруження і навіть не засудила дій своїх терористів. Держсекретар Джон Керрі нагадав, Росія дорого заплатить, якщо не змінить курс щодо України, і цей шанс вона вже втрачає. Натомість Росія вибрала незаконний шлях збройного насильства, щоб під дулом пістолета, силою натовпу створити достатній безлад на сході України та відтермінувати або делегітимізувати вибори. Чи примусити Україну погодитися на федералізацію, яка дозволить Росії контролювати українську внутрішню та зовнішню політику? Або навіть схилити Україну до надмірної реакції, якою Москва виправдовувала б своє військове вторгнення. Кремль переконує, це українська влада застосовує збройні сили проти власних громадян, а не терористів, тому не виключає можливого вторгнення. Женевські угоди в Москві сприйняли по-своєму. Мовляв, положень, на яких наголошують американці, там немає. І Сполучені Штати видають бажане за дійсне. Тому ми будемо настаювати на уваженні Женевських соглашень і будемо категорично відвергати попитки їх ізвращати. И еще навязывать мировому общественному мнению впечатление, будто в Женеве договаривались о том, о чем вот сейчас говорят Соединенные Штаты. Это не так. Спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко не розуміє американських санкцій, однак виступає за мирне вирішення конфлікту через переговори. Однак Росія вже відмовилась від участі у черговій зустрічі щодо Женевських домовленостей. Відвести війська від українських кордонів закликали Росію і країни Східного партнерства на зустрічі у Празі. Ми відверто закликаємо Російську Федерацію зробити жест миру задля деескалації конфлікту і відвести війська від кордону. А Україні слід за умовами Женевської зустрічі провести децентралізацію влади. Усі учасники наших зборів також повністю підтримують проведення виборів в Україні. Наразі маємо Женевську контактну групу зі Сполучених Штатів, ЄС, України і Росії. Ми підписали Женевську угоду про деескалацію ситуації на сході України і віримо, що її можливо втілити в життя. Однак шансів таких все менше, бо Росія не зацікавлена у положеннях цього документа або не хоче їх дотримуватися. Тим часом американці готові надати українським воякам обмундирування та пальне. Про це сьогодні заявив глава Комітету з питань Збройних сил Сенату США Карл Левін. Сенатор наголосив, що закон дозволяє впровадити санкції проти Росії вже сьогодні, за наказом президента Обами. А Сполучені Штати готові платити більше, аби тільки покласти край газовим маніпуляціям Росії, яка використовує пальне як зброю проти сусідів. Марічка Лотоцька, Факти, ICTV.